Зараз ми поговоримо про вибір закінчення А, або варіанта Я, чи У і варіанта Ю, у іменниках родовому відмінку чоловічого роду другої відміни. Про що йдеться? Ну, наприклад, в родовому відмінку, ви пам'ятаєте питання кого-чого. Немає кого чого місяця чи місяцю. Я виїхав звідки? З Києва чи з Києву. Повертаюся з футбола чи з футболу? Таке питання в українській мові досить серйозне і є дуже багато правил. Ми сьогодні розглянемо лише основні. Єдине, що я хочу сказати, це головне, при виборі м, варіанта закінчення, а я чи ую, треба знати, що означає це слово. Треба весь час міркувати, що означає слово. Найбільш загальним правилом щодо закінчень А-Я можуть бути, ну, може бути така інформація, як правило, більшість слів, що мають закінчення А-Я, означають щось таке конкретне, що має е, певне окреслення, що є. Більш конкретним в тому плані, що до нього можна якось доторкнутися. Це не абстрактні поняття, як, наприклад, там почуття, от, жах чи радість. Можна до них доторкнутися гнів. Ні. А те, що закінчуватиметься на А, в рудгому відмінку, як правило, має певні якісь рамки. Отже, спробуємо розглянути це на конкретних прикладах. Закінчення А матимуть іменники. Які можна віднести до істот. Нагадую, істоти відповідають на питання: «хто?». Хто? чоловік. Немає кого чого: чоловіка, мрійника, жука, Діда Мороза, сюди відносимо імена, прізвища, назви або імена персонажів. Отже, це якраз найбільш прозорий пункт, тому що тут ніяк і не хочеться сказати, що немає кого чоловіку. Правда? Але далі ми побачимо, будуть досить сумнівні ситуації. Наступний приклад. Якщо іменники означають чітко окреслені поняття, назви чіткі, конкретні, повторюю, намагаємось їх уявити, чи можна їх побачити, відчути якимись органами чуття. Якщо це вдається, пишемо закінчення А або Я. В залежності від того твердо, чим якої групи це іменник. Немає чого. Стільця. Ну, Зрозуміло, що тут якраз закінчення під наголосом, то все зрозуміло. Але немає носа чи носу. З носа чи з носу. Вже сумнівний варіант. Але нос уявити собі, ніс уявити можна, доторкнутися до нього можна. Це конкретна назва, закінчення А. Метра. Зрозуміло, що в, які, в якійсь площині математичні, принаймні, ну, це поняття має. Певні обмеження чіткі рамки. Це математичні терміни, вони також і фізичні, і інших точних наук. Терміни, як правило, мають закінчення А. Немає ясеня, уявляємо його собі чітко, вівторка, як е, одиниця виміру, якась вівторка, місяця і подібні, тобто дні тижня, назви місяців і так далі. Але з цього правила є виняток. Року, віку, роду. Замітьте, місяця і вівторка, але року. Віку і роду запам'ятати. Далі будемо писати з закінченням авродом у відмінку назви географічні, тобто, це назва населених пунктів, якщо вони складаються з одного слова. Тобто, я виїхав з Чернігова. З Харкова. Але прибув до кого чого, до Кривого рогу, до зеленого гаю, це теж назва населеного пункту. Чому так? Тому що, наголошую, якщо з одного слова складається назва населеного пункту закінчення в родовому відмінку А. Якщо з двох, ну, таких небагато населених пунктів насправді є, Якщо це власні назви, назви населених пунктів і другої відміни, тобто це іменники чоловічого роду, тоді буде закінчення У. Ці, як правило, в усіх довідниках і подають дві географічні назви. Отже, з двох слів закінчення У. Також в родовому відмінку. Іменники другої відміни чоловічого роду закінчуватимуться на А, якщо вони означатимуть назви річок або інші географічні назви обов'язково з наголошеним закінченням. Наприклад, річка Дністер не має Дністра. Дніпро Дніпра. Містечко Ірпінь родом з Ірпеня. Тому А. Або я. Але зверніть увагу: також ріка Дін, Буг. Немає кого чого дону. Адже наголошений вже коріння не закінчення. Немає кого чого Бугу. І закінчення вже не А, а У. Так само пишемо і закінченням а або я. Терміни, як я вже згадувала, е, як правило, точних наук. Крім літературознавчих. Тобто те, що ми використовуємо на уроках з літератури, коли аналізуємо художні твори. Так, немає кого чого. Відмінка, замітьте, мова теж це точна наука. Отже, відмінка розчинника, діаметра немає. Але, в родовому відмінку немає кого чого епосу, жанру. Художнього образу і так далі.